це не просто фільм там про тата, про війну. В першу чергу це фільм мені допоміг психологічно. Як вже казала Марта, це фільм терапія. Тобто важко було це знову відчути, проговорити, але це потрібно було. Ну, у мене батько був дуже хороша, світла людина, чесно. Як батько, він був просто, немає таких слів, щоб описати. Це була, ну, і є найрідніша моя людина, мій друг, мій наставник. Я знала в мирному житті, який він. І він з 90-х років був в Національній гвардії. Я розуміла, що він воєнна людина, що це його тема. І коли він вже не пішов в АТО, на жаль, там загинув, звісно, через деякий час мені стало цікаво, який він був на війні, про що можуть про нього інші бійці сказати. Тому я вирішила зняти цей фільм. Завдяки цьому фільму я зрозуміла його вчинок, прийняла. Стало легше, і я змогла відпустити. Ну, на жаль, він загинув в Дебальцево, це село Логвіно, там була засідка, тобто їх вже там чекали. Ну і, на жаль, там був розстріл, і один із бійців був мій тато, і там загинув. На момент вибелі це все дуже приховувалося, не можна було дізнатися якусь інформацію. Це, ну, я сиділа кожного дня на сайтах, тобто, тому що, ну, з тої сторони вони кожного дня знімали якісь відео. Я просто два роки сиділа і дивилася ці відео. Ну, самі розумієте, які там жахливі моменти. Я просто, ну, доглядала свого тата. Зараз можна зайти в інтернет і прочитати всі події за той бій, все і так, як воно є. А на той момент, коли потрібно було його знайти, привезти, було дуже важко. Привет, мы под Иловайском. Сейчас будем штурмовать город. Второй раз. В голове побыстрее закончить эту войну, изгнать агрессора. А там дальше уже буду думать. Как говорила сама Оля, можно добавить что-то по этой теме, что для нее это такой фильм терапия, который в каком-то смысле где-то помог ей пережить какие-то моменты. И когда мы показывали это по разным кинотеатрам, по городам, мы как-то поняли, что это терапия не только для Оли, что это казалось важным еще для многих людей. И на показе в Киеве к нам подошла одна женщина после показа и сказала, что у нее погиб друг. Он в самом начале войны, буквально там провоевал 4, по-моему, или 3 дня, я уже не помню. И что она очень долго на него злилась. Потому что он думал, ну зачем ты пошел, ну как так? И она говорит, что я вот смотрела фильм, и после фильма, ну, я как будто бы вот нашла какие-то ответы на этот вопрос, почему. І вона сказала, що как-то как будто бы легше стало. Як представник Національної гвардії, вам дякую за батька, бо тому що він вніс вагомий внесок. Тоді були бої, тоді були важкі бої, тоді розігравалася вся карта, тоді торгувалися в Білорусі, і на долю вашого батька впав важкий тягар. Я бажаю вам все-таки здоров'я, вам сили пережити це все, і велике вам спасибі. Фільм в цілому безподобний. Це, ну, знаєте, оконутися назад в ту ситуацію, то я дивився, я, чесно кажучи, я думав, після того, що я пережив поранення, це все, що мене вже нічого не зачепить. Ну, я не то, що очерствів, але сьогодні, ну, пісня, музика, коли ховали, коли от труна, коли оцей от, ну, це ж від Майдану,
Напевно, я ніколи спокійно не зможу слухати оцього.